Хочу продемонструвати воду, яку я набрала вчора. Депутати, там певна кількість депутатів, да, наближених до нього, вони проголосували за те, щоб мене виключили з виконкома. Ну і також інших осіб. КП Миколичі при розрахунку бере загальну цифру, яка була щодо війни людей, кількість кубометрів, які вони тоді піднімали, і вони розраховуються в тарифі. Вода, ось ми бачимо, бачите, чорна відмітка, угу. Ось де чорна стіна, оце рівень води. Тут ніяких, тут все прозоро і все видно. Один з найвищих тарифів на централізоване водопостачання холодної води та водовідведення для населення хочу встановити для 4 населених пунктів Немішаївської громади – Немішаєве, Клавдіво Тарасове, Миколичі та Порозкотень. З серпня цього року комунальне підприємство Миколичі вирішило підняти вартість з 52 гривень до 125 за кубічний метр, при тому, що середній показник по регіонам складає 35 гривень. Директором КП Миколичі не було надано жодної аргументованої відповіді стосовно економічного підняття тарифу. Він вказує на електропостачання при оплаті, але на сьогоднішній день не було такого значного зростання тарифів електропостачання для побутових юридичних споживачів. Жителі Немішаєве обурені підвищенням тарифів у своїй громаді. Вони скаржаться на якість води з-під крану. Лабораторні дослідження показали, що вона має домішки бруду, перевищення вмісту заліза та коричневий колір. Хочу продемонструвати воду, яку я набрала вчора у себе в квартирі. Це вулиця Шкільна. Ось така вода у мене в крані, і я маю за цю воду сплачувати гроші. І ось фільтр, так само вчора ми його поміняли. Цей фільтр стояв 3 тижні, всього 3 тижні. І цю воду набрали, от якраз зняли фільтр, і вода поступає в квартиру отакої самої якості. Тариф на водопостачання та водовідведення не змінювалися з 2021 року. Це намагалися зробити у 2023-му. Комунальне підприємство «Миколич» був поданий документ до місцевої ради про економічне обґрунтування підвищення вартості. Виконавчий комітет проголосував, але я вже в цьому виконавчому комітеті не був членом, бо із-за попереднього тарифа, за те, що я відстоював право людей на об'єктивний тариф, голова подав подання, і депутати, там певна кількість депутатів, да, наближених до нього, вони проголосували за те, щоб мене виключили з виконкома. Ну і також інших осіб. Однак, за словами пана Євгена, Держпродспоживслужба знайшла певні порушення та дала припис про призупинення нарахування тарифу. Відтак, цього року у комунальному підприємстві вирішили збільшити штатний розпис на майже 30 чоловік та нарахування для них заробітної плати. Для 87 працівників на рік передбачили 14 мільйонів гривень. Ще однією причиною для підняття тарифу стало підвищення вартості електропостачання. На сьогоднішній день прийнятий штатний розпис, він затверджується депутатським корпусом. Депутатський корпус, при тому, що там є керівники підприємств, організацій, вони, не подумавши, просто затвердили його і все, поставили крапку. На сьогоднішній день Рада своє рішення скасувати не може, але Рада може внести зміни до свого рішення, вернувшися на попередні позиції. У Немішаївській громаді новий тариф ще офіційно не затвердили. Було створено робочу групу з перевірки тарифів на житлово-комунальні послуги, наданих КП Миколичі. Активісти та депутати надали висновки, згідно з якими відсутні будь-які підстави для зміни вартості на водопостачання та водовідведення. Наразі вони рекомендують провести належний аудит діяльності комунального підприємства для з'ясування причин збитковості. КП Миколичі при розрахунку бере загальну цифру, яка була щодо війни людей, кількість кубометрів, які вони тоді піднімали, і вони розраховуються в тарифі. Звичайно, тариф буде високий. Тобто, ну, реальні показники, фактичні дані, вони просто не відповідають тому, що є в тій формулі. Тому вийшли такі драконівські розрахунки. Тому ми заперечуємо, ми не бачимо ні підстав, ні не вбачаємо можливим взагалі такі ціни виставляти для мешканців нашого
регіону, нашої громади. Крім того, жителів турбує занедбаний стан каналізаційної насосної станції, яка повноцінно не працює та затоплена водою. Час від часу каналізаційні нечистоти потрапляють в річку Топірець, що є притокою річки Рокач. Забруднення відбувається в досить значних масштабах. Нечистоти через Рокач потрапляють в ріку Ірпінь, а звідти в Дніпро. 22 травня, 24 рік. Скидають каналізацію знову річку, шумить, гуде. Як потрапили ми, так може потрапити сюди люба дитина. Воно, як мінімум, повинно бути закрите, а саме головне, воно має бути функціональне. Повинні насоси відкачувати стічні води, самі стоки, далі по колекторам до наступної каналізаційної станції. І наскільки вода тут оця може підніматися? Вода, ось ми бачимо, бачите, чорна відмітка, угу. Ось де чорна стіна, оце рівень води. Тут ніяких, тут все прозоро і все видно. Діючим директором КП «Микуличі» є Андрій Домнік. Погляд вже звернувся до нього за коментарем. Також наші журналісти відправили інформаційний запис з проханням пояснити ситуацію з підвищенням тарифів на воду Немішаївській селищній раді. Додаткову інформацію повідомимо у наших наступних матеріалах. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Немішаєва, Бучанського району. Спеціально для «Медіапогляд».